Чемпіонат світу з танго стартував у столиці Аргентини – Буенос-Айресі. Виступають сотні пар з усього світу в різних категоріях. Розпочали відбіркові турніри із салонного танго. Його особливість – в імпровізації. Такі змагання в Аргентині влаштовують щороку. Саме цю країну вважають батьківщиною пристрасного танцю, якому вже два століття. Коли танцюєш, єдине, що відчуваєш, це захват. І він переповнює. А сьогодні ці відчуття ще сильніші. Насправді велика честь змагатися з конкурсантами з усього світу. Кожен танцівник мріє потрапити на цей чемпіонат. Побувати в Аргентині, відчути на собі історію танго. Це просто мрія, яка для мене втілилася в життя.